Сели? Єсть. Він до броніка вже звик з першого разу стріляє в нього. Але вона перестала відкидати. Помниш, як вона зразу відкидала? Так, вона сама відкидалася. Вже все, вже убили. Кажи про 4-5. На танки пробиває. Це ж воно є ПТР противотанкове ружьё. Вот, дивіться. А это целое, да? Да. Ну-ка. А пулі. То есть и ружья ще даже с Другой световой войны. Десь... Є ще такі. У тебе наше було 44-го года. А, ти так і сам дивишся. Це 7,62 калібр. Лучше самое хорошее, потому можно посидеть за колесами, и там автобус не достанет. Тоника 3, проверка звездков. Присесть за колесами, там самое нормальное. Тоника 2, да. Ну, чтобы не ложиться за шпилерами, то лучше за колесами присесть. А вот эта штука достает, бля. Хорошая пути. В ухо! Бля. Иди сюда. Це не такі ранішне привітання один з одним. З добрим ранком? З добрим ранком, так. Да. Побудка. Чуєш, може оркестр туди запросили? Все хорошо, що він і ночі вмінив зараз. Там на змусорці нам є. Бач, по КМК туди не долітає. Ні, я ж кажу, туди до цього до напевно не долітає. Навіть на весом даєш, долітаєш. Ну, навіть виходить, пресійна дальність там 1.5 кілометра. Ні, пуля сам, там кілометр. Ну, коротше, він попав. Туда, фигон! Туда! Що? Це із-за бойнички, як Захар дивиться, не так, як ти стоїш. Ага, особливо в такому пакеті. Чем на тайне? Нет, это же мелкий. Это мелкий. Я же думал, что Захар говорит 12 тысяч. Нет, то из утеса стреляет со всего. Утеса стрелял. Утеса стрелял.